Все, забрали, мать. Це відео зняли приголомшені сусіди. На ньому правоохоронці забирають 28-річну жінку Катерину. Десь за годину до цього медики винесли з квартири бездиханне тіло її дворічного сина Ярослава. Знав від слідчого, що сталося таке горе. Я чув, що зверху від неї крик, що зробіть що-небудь. Робіть що-небудь. На жаль, медики, які приїхали на виклик, вже нічого не могли вдіяти. Матір розповіла, що її син нібито впав і вдарився головою об батарею. Однак, побачивши холодне та понівечене тіло дитини з усинцях та з величезною гематомою на голові, лікарі одразу припустили – малюк загинув, як мінімум, ще вночі. Констатована біологічна смерть, трупне окоченіння. Судмедексперти підтвердили, до смерті малого буквально забили. Фатальним став сильний удар в голову. Дитина була знайдена з явними тілесними ушкодженнями за попереднім висновком судмедекспертизи. Вона була з черепно-мозковою травмою. Потім у поліції жінка розповіла, сина побив її співмешканець і залишив у ліжечку. А вже на ранок вони побачили, що дитина не дихає. Чоловік утік, а вона викликала швидку допомогу. Наразі жінка та її співмешканець затримані. Поліція порушила два кримінальні провадження за статтями умисні тяжкі тілесні ушкодження та залишення в небезпеці. Триває слідство. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».